Севастополь – город славы русских моряков. Мы живем в СССР. Крым для русских. Такі слова з вуст більшості жителів Криму ми чули як 5 років тому, так і днями, відвідавши Сімферополь та Севастополь. Ну, у мене склалась думка, що тут до влади пройшли антиукраїнські сили в цілому. Вся влада у Криму антиукраїнська. Это уже сейчас это власть украинцев. И трудно наивно полагать, что те украинские флаги, которые воздвигнуты на административных сооружениях, олицетворяют украинский дух. Нет, здесь ничего украинского нет, это надо понимать. Когда в 2001 году я заменивал радянский паспорт на украинский, у милиции я заполнил бланки, які були українською мовою, на державній мові. Так мені відмовляли. Мені требували, щоб я писав російською мовою. На жаль, при владі зараз знаходяться ті люди, які прагнуть дестабілізації ситуації, які прагнуть, щоб все тут залишалося по-старому або в якомусь московському руслі тут рухалося. І це буде доти, поки тут буде Чорноморський флот, звичайно, тому що Чорноморський флот – це їх оплот і надія. І ми стараємось навіть, щоб вступити в якийсь діалог, закликати до діалогу місцеву еліту, навіть пишемо деякі матеріали російської мови, але це не вдається, тому що вони уникають діалогу, очевидно, якусь команду мають. І нема ніякого нормального діалогу, який повинен бути в громадянському суспільстві. Крим, Севастополь – це населення українське тут є. Але прикрощі, які ми маємо зі сторони ненависників України, це ті, котрі пишаються тим, що вони росіяни. Велика кількість отих організацій проросійських, от блок російських, от таке, то на мене нападають особисто на мою зовнішність, тому що я завжди в українському одязі. У нас тут трапилось фактично цікування вчительки. В неї взяли інтерв'ю по телефону. Вона чомусь не була готова там іти на телебачення там, і так далі. Є такий у нас канал «Незалежне телевізіння Севастополя», НТС. І вони взяли у неї інтерв'ю телефоном. Вона нормальне інтерв'ю дала, я прослухав це інтерв'ю. На жаль, воно було так підмонтовано, що врешті-решт почалося цькування після цього інтерв'ю, і її обізвали націоналістом. Причому депутати підключились до цього, засоби масової інформації. Хоч за те, що я українською мовою говорила, то навіть мене били, і про це вже знають в Держадміністрації. Вона, в принципі, там сказала, що українці, вони ж, як нормальні люди, вони ж не підуть покласти квіти Катерині Другій. І все, і за це обізвали і націоналісткою, і так далі, і так далі. Завдання провокації було виконано. Було завдання таке, вони зробили його. Заступник голови Держадміністрації нас збирав українські громадські організації в Держадміністрації Дмитро Базів, то він мене попереджав, щоб я була обережною, бо в інтернет-сайті мені вже погрози є. Але це не тільки мені. Це такі цькування були, це не вперше. У нас є, наприклад, директор телерадіокомпанії «Винес України», Мирослава Момчак. Там та сама ситуація. В
Вони зробили листівку, на якій обізвали там, предателем там, і так далі, і так далі. І розкидали її по всьому місту. Клеїли там на забори, на паркани. Ну це просто жахливо. Це неприємно. Вказують на форумах адреси, телефони. Ну от нас в Севастополі влітку що сталося? Били вікна людям, які належать до українських організацій. Такий Селіванов Володя, він належав до української організації «Наша Україна», то йому вікна побили, балкон. От. Ігорю Лосєву, доценту Києво-Могилянської академії. І, власне, от такий випадок був у нас саме десь у липні, коли Ігор Васильович Лосєв, доцент Києво-Могилянської академії, просто вночі розбили скло. І міліція, на жаль, не робить ніяких таких дій по виявленню цих хуліганів. Там, так. Власне, у нас і оця найрезонансніша ситуація, яка була 5 липня перед Днем військово-морських сил, коли українські організації хотіли поставити табличку з приводу того, що тут 90 років тому піднімались українські прапори на кораблях Чорноморського флоту. Це був факт, з цим всі згодні. Але вони не хочуть, щоб ця табличка була. І тут були ну, страшні такі хуліганські дії, такі, я б сказав, антидержавні, коли десь чоловік 200 накинулись на наших матросів. Тут була встановлена табличка воєнними Воєнно-Морських сил України. І після її установки, через некоторое время, представителями определенних блоків проросійської направленості, ну, то есть русский блок, были силком, силой сдерты, выкорочены и выброшены вот туда в море. То есть они сели на катеры, отплыли метров на 100 и выбросили. Ну, под крики «Ура!», потому что милиция не участвовала в этом. И под предводительством депутатов определенных просто были избиты военные срочной службы моряки Военно-Морских сил Украины. Ну, на этом все закончилось. І дуже прикро, що нас тут не захищає держава. Навіть до міліції зверталися, і міліція не допомагала в цьому. Пошел отсюда. Що ти мене бомбиш? Шаймай, ти будеш? Іди домой, я сижу у себе дома. Домой, Шаймай. Не розумієш, так. Заберіть його туди. Витікай звідти. Що там говорить? Свобода, у мене немає просто слов. Союз нерушимый, народы российские! Народы! Да, я з відеокамерою теж фіксував всі ці події, готував репортаж для «Свободи». Почався безлад, ці молодики побігли в той бік і спригнули цієї стіни. Я підійшов до краю стіни, щоб зняти, хто це був. У цей час помічник народного депутата Грача штовхнув мене в спину, я впав, там висота близько 3 метрів, зламав обидві ноги. Леонід Грач в прямому ефірі кримських засобів масової інформації закликав не випускати мене живим з лікарні, організовувати напади і інші злочинні дії по відношенню до мене особисто. Тобто, на жаль, тоді жодна з правоохоронних структур не відреагувала на ці події. Міліція, ви що підєстуєте? Ми вже третє, ми бачимо, треба ногами збивати. Зачем ви збивати людей? Я вже почав ходити, а були зламані в мене обидві ноги. Не було порушено жодної кримінальної справи. Навпаки, начальник тодішньої кримської міліції, зараз вже помінявся начальник кримської міліції, а тодішній начальник кримської міліції наступного ж дня дав інтерв'ю, що нібито у лікарні знаходиться затриманий організатор цих масових безчинств. Звичайно, що то була брехня. Тоді вони навіть адміністративного протоколу ніякого не складали. Я просто лежав у лікарні. Міліція швидше в Криму діє, знаєте, по старинці.
якщо на вулиці вони бачать, що є зараз, коли масові акції якісь, то на вулиці більшість з комуністичними прапорами, з прапорами Російської Федерації, то відповідно вони і вважають, що треба оту більшість захищати від цієї нібито агресивної меншості, тобто нас. Якщо, допустимо, як у нас произошло недавно трагедія, коли четверо студентів, із них двоє пацанів і дві дівчатки по 19 років, разговаривая на украинском языке на улице, якобы спровоцировали действия шести человек, которые являются военнослужащими Черноморского флота России. Естественно, бой был неравный. Дети, скажем так, дети, эти студенты были зверски избиты. Нападавшие хулиганы, оказавшиеся представителями Черноморского флота, не были задержаны, а когда были задержаны, отпущены. Трое из них сейчас уже находятся в России, по троим якобы разбирается военная прокуратура Российской Федерации. Я думаю, закончится ничем. И навіть від церкви, от котра Московського патріархату, мають таку поведінку, роблять нападництво на наших віруючих людей. Я би хотіла і всі українці Криму, Севастополя, як ми хочемо, щоб нам побудували тут українські храми, бо ми в таких важких умовах. В Автономній Республіці Крим є десятки православних храмів Московського патріархату, сотні сект, але немає жодного православного храму Київського патріархату. Проросійські політичні сили та громадські організації вільні в будь-яких діях, тоді як навіть така миролюбна організація, як Українки Севастополя, постійно потерпає від погроз фізичної розправи. Ну, зокрема, в Севастополі, так? Є чотири церкви православні. Із них три українських, і четверта – це є церква Московського патріархату. Тобто тут є усі українські православні церкви, які безпосередньо є на території України. Жодної з них, звичайно, що на храмі на даний храмі час немає. Терени Криму, які є на даний час українською територією, і багато хто з українців аналогічно так само потребує того, щоб відчути про те, що він є українець, що він живе в Україні. Тому що на даний час ми чуємо, що це дуже мало відчуваємо. Якщо брати конкретні випадки, то можна сказати, навіть у громадському транспорті, в тому ж Сімферополі, коли їдеш і ставиш запитання кому-небудь українською мовою, чи водію, або там кондитору, то відчувається відразу якась ворожнеча, якесь відторгнення, що може бути розцінене як відповідне ставлення до людей, які вважаються українцями. Тут ситуація така. У нас мера міста немає. Це єдине місто, в якому є голова міської державної адміністрації. Очевидно, що поки тут буде Чорноморський флот, тут мер не буде вибиратися. І другою гілкою влади представницької є міська рада. Міська рада, вона складена в основному на 90% із антиукраїнських сил. В Севастополі офіційно українських шкіл немає. Є єдина школа-гімназія, вона не чисельна і десь там 100 чоловік вчиться, де вчать українською мовою. Знаєте, ще у мене особисто був один приклад, коли я зайшов у крамницю купувати цигарки, так? І я запитав також продавця, що дайте мені цигарки. І вона сказала, ми вашої собачої мови не розуміємо, розмовляйте на чоловічому язикі. Очевидно, що і тут є така потреба у дітей, батьків будь-якої національності. Йде мова не тільки про українців, а й про росіян, про татарів кримських, які хотіли би вчити українською мовою дітей, щоб вони могли мати подалі вчитися в українських вузах, навчальних закладах там і мати перспективу саме в Україні.
ті російські офіцери, які служили на флоті на Чорноморському і пішли на пенсію, на військову пенсію, і отримують пенсію, можливо, від України, можливо, від Росії, вони залишаються в Севастополі. Для них тут Лужков будує дуже багато житла, десятками тисяч. І вони осідають тут. Очевидно, що це не є ну, такі, як би сказати, законослухняні громадяни України. Очевидно, що вони потрапляють і таким чином заповнюють всі вакансії, які існують. Я думаю, що десь не менше 90% цих вакансій, які, вірніше, посад, ключових посад в севастопольській владі, еліті там і на підприємствах, займають випускники Чорноморського флоту. Я вам хочу сказати, що з 550 засобів масової інформації, друкованих ЗМІ, тобто газет, журналів, в Криму, в Автономній Республіці, Крим, існує лише одна україномовна газета – це «Кримська світлиця». 549 газет виходить російською мовою. Якщо взяти місцеві телеканали, тобто у нас 4 кримські телеканали, з цих 4 кримських телеканалів лише державна телерадіокомпанія «Крим» 25% свого ефірного часу транслює українською мовою. 25% кримсько-татарською, 50% російською. Це державна телерадіокомпанія «Крим». Що стосується приватних телерадіокомпаній, тобто це Чорноморська телерадіокомпанія, телерадіокомпанія «ЖИСА», вони 100% свого ефірного часу транслюють лише російською мовою. Ті люди, які адмініструють тут інформаційний простір, от ті люди, вони контролюють не тільки там, скажімо, приватні телеканали, вони контролюють навіть Севастопольське державне телебачення. Тому що саме на державному телебаченні можна і почути ці антиукраїнські заклики, там і антидержавні, сепаратистські, там і там комуністи, і регіонали відправляють по цьому телебаченню, як на роботу ходять туди. Там десь прапорець, там десь Путін, розумієте, і це все і призводить до того, що там, скажімо, запитайте, хто тут головний лідер, да, в Севастополі, вони скажуть Путін. Дівчата, нікого не пропускається. Як то неприємно, що на площі Нахімова постійно якісь мітинги проводяться, і так їх багато, оці всі проросійські, але не дозволяються українські. А все-таки вони, і все, що вони проводять, це все нападництво на українців. І то є так прикро нам від того, коли ж воно це закінчиться. Ми, скажімо, дії проросійських громадських організацій, місцева міліція дивиться скрізь пальця. Тобто, фактично, ви знаєте, те, що от відбувається, та постійно, коли українські громадські організації проводять акції, тобто я кажу, що не просто зривають, а трапляються бійки. Постійно там активістів українських громадських організацій просто б'ють. Це вже кримінальна справа, це вже конкретні статті Кримінального кодексу України. Але я не знаю жодного випадку в Автономній Республіці Крим, коли чи то міліція, чи то прокуратура притягнули до кримінальної відповідальності організаторів оцих масових бійок проти українських громадських організацій. На жаль, тут не діють ринкові відносини. Тобто потреба є, а ця потреба не задовольняється. Ми не можемо знайти, в кіосках немає українських газет, в книжкових магазинах немає книжок українських. Просто немає. Я захочу вам подарувати книжку, я не зможу подарувати, розумієте? Фільмів українських немає, немає дисків з українською музикою, просто нічого немає. І це не можна пояснити ніякою кон'юнктурою і ніяким ринком не можна пояснити. Це очевидно, що це спрямовується, ця ідеологічна робота проводиться за тим, щоб не пускати в місто все українське. То треба, щоб влада допомагала українцям нам тут, бо ми християни є. Вони з Крима! Бандеровська мразь! Вони з Крима! Вони з Крима!
Отак от вони виконують законодавство України. Паспортів дійсно видано було за різними оцінками. Є оцінка від 8 тисяч до 20. Якщо Росії треба буде розпалити війну, паспорти – це є один із 10 тисяч приводів, для причин для цієї війни. Тому що війна починається не обов'язково там, для захисту громадян. Тут можна варіювати, розумієте? Можна, варіантів дуже багато. Іще рік-два інтенсивної проросійської пропаганди, іще пару мільярдів, вкладених у неї Російською Федерацією, і в Автономній Республіці Крим не залишиться жодного спогаду про українців.